Energodar sakinləri rus işğalçılarının şəhərə girməsinin qarşısını almaq üçün küçələrə çıxıblar. Qeyd edək ki, rus ordusu Ukraynanı yaylım atəşi, müxtəlif növ silah və raketlərdən atəşə tutaraq hərbçilərlə yanaşı mülki əhalinin ölümünə səbəb olurlar. Енергодар масово вийшов захистити своє місто. Просто масово. Подивіться, що тут робиться. Тут і працівники атомної теплової станції, тут просто мешканці, мирні мешканці міста. Тут є багато жінок. Люди, будь ласка, зробіть все, щоб вони не пройшли в Енергодар. Зробіть все. Ми не маємо права пустити їх до найбільшої в Європі атомної станції. Ми не маємо права так ризикувати. І ми їх не пустимо. Вони не пройдуть.